Не дорога, а суцільна вирва. Такі багаторічні українські реалії. На Закарпатті жителі Тячівського району, щоб доїхати до райцентру, а це 50 кілометрів, витрачають не одну годину. І якщо не зламався дорогою, не застряг, то вважай, пощастило. Мар'яна Мартин проїхалася бездоріжжям і навідалася до чиновників. Це не поверхня місяця з його кратерами, а звичайна дорога до закарпатського села Усть-Чорна. Ну, дуже-дуже погана така. Слов нема. Щоб не погубити колеса в цих вибоїнах, водії оминають ями як можуть. І виходить, це не в кожного. То є просто страшно. Не можна роз'їхатися. От дивіться, тут якщо їде лісовоз, велика машина, то машини добиваються дуже. Втомлюється від безкінечних маневрів не лише шофери. На такій дорозі важко і пасажирам, каже поштарка Оксана. Їдеш у напрузі і тебе все болить от цієї дороги. Я навіть, наприклад, сижу тут збоку мені сидіти, мені то стрьомно сидіти, що ти ненормально себе чувствуєш. Не проїхати й велосипедом. Пан Юрій зі своїм залізним конем іде пішки. Я йду пішком, а то велосипед не дивиться, тільки вон до ями. То страх Божий один. Та невозможно їхати. Суцільне бездоріжжя не тільки у селі Усть-Чорна. Водії розповідають, такий шлях тягнеться аж до Тячева. А це щонайменше 50 кілометрів. Водієві доводиться добряче маневрувати, щоб об'їхати ями. Позаду кілометрів 7. І ось нарешті вимальовується дорога. Появилась її душина. Нарешті можна трохи розслабитися. Та розслаблялися недовго. За 3 кілометри знову яма на ямі. Невозможно їхати. Тільки поїдеш і все, машину ремонтує, і все. Навірно, років 6-7. Такий шлях іде, і ніхто не ремонтує. А це село Ганичі. Дорожнє полотно тут іще гірше. Місцеві жителі неодноразово просили відремонтувати дороги, влаштовували акції протесту і навіть самотужки латали ями. Шутером засипали, це шутер на скільки? На 2 тижні дали це саме. Шутер вискакує і ями остаються. Розбитий шлях і справді тягнеться аж до Тячева. 50-кілометровий відтинок доводиться долати щонайменше 1,5 години. У Тячівській райдержадміністрації пояснюють, траса на балансі обласної служби місцевих автодоріг. І вже неодноразово просили шляховиків її відремонтувати. Дуже багато у нас звернень вже є в область з приводу даних ділянок дороги. Ми виїжджали вже на місце, розраховуємо на відповідну реакцію області. У службі місцевих автодоріг коментувати ситуацію на камеру відмовляються. Натомість оприлюднили пояснення на сайті Закарпатської обласної адміністрації. Ми плануємо продовжити ремонт дороги місцевого значення – Колочава, Усть-Чорна, Калини, Бедевля. Для цього вже є відповідні документи. Але варто зрозуміти, що для того, щоб відновити всю ділянку згаданої дороги, необхідно близько 400 мільйонів гривень. А весь дорожній фонд області на 2021 рік складає 332 мільйони гривень. Тому прийняли рішення поетапного відновлення дорожнього покриття. Та відремонтувати цю дорогу обіцяли ще торік, однак за весь 2020-й полагодили лише близько 2 її кілометрів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.